піде на нівець. Тоді вся моя побожність піде на нівець. Його син відповів: божество може бути свідком, але воно в далекій країні. Як воно зможе піти і засвідчити про тебе? Чому це тебе так хвилює? Ти не мусиш прямо відмовитися від своїх слів. Казати неправду немає потреби. Просто скажи, що ти не пам'ятаєш своєї обіцянки. Якщо ти просто скажеш, я не пам'ятаю, я сам подбаю про все інше. Вступивши в суперечку, я переможу молодого брахмана. Ці слова дуже стурбували старого брахмана. Відчуваючи себе безпорадним, він просто зосередив свою свідомість на лотосних стопах Гопали. Старший брахмана став молитись. Дорогий Господу Гопалу, я віддався під твій притулок, під притулок твоїх лотосних стіп. І тому прохаю тебе, милостиво, захистити мене від порушення релігійних засад і разом з тим врятувати від смерті моїх родичів. Наступного дня, коли старший брахмана глибоко розмірковував про своє становище, до його дому прийшов молодий брахмана. Прийшовши, молодий брахмана шанобливо поклонився і в великому смиренні, склавши руки, промовив: «Ти пообіцяв мені в дар свою доньку, а тепер нічого не кажеш. Що ти вирішив?» Коли молодий брахмана звернувся до старого брахмани з цими словами, то ніяк не озвався. Скориставшись із цього, вискочив його син і ціпком замахнувся на юнака. Син сказав: «Гей, найниці шизницих, ти хочеш одружитись на моїй сестрі, але ти наче карлик, що хоче схопити місяць». Побачивши ціпок в руці сина старшого брахмана, молодий брахмана втік. Однак наступного дня він скликав усіх селян. Тоді селяни послали за старшим брахманою і привели його до зібрання. Молодий брахмана звернувся до них з такими словами: «Цей добродій пообіцяв віддати за мене свою дочку, але тепер не тримає свого слова. Будь ласка, з'ясуйте, чому він так чинить». Усі зібрані там люди запитали старшого брахмана: «Якщо ти вже пообіцяв віддати йому в дар свою доньку, чому ти не виконуєш своєї обіцянки? Ти дав слово честі?» Старший брахмана сказав: «Дорогі друзі, послухайте, будь ласка, що я вам скажу. Я не пригадую, щоб я дав саме таку обіцянку». Коли син старшого брахмана почув це, він використав це як нагоду вдатися до демагогічних хитрощів. З великою нахабністю він став перед зібранням і сказав: «Мандруючи різними святими місцями, мій батько носив із собою багато грошей. Побачивши гроші, цей негідник вирішив їх здобути. Крім цієї людини, з моїм батьком не було нікого. Домішавши в їжу дурмана Гутура, цей негідник звів його з розуму. Забравши всі гроші мого батька, цей негідник проголосив, що їх поцупив якийсь злодій. Тепер він запевняє, що мій батько пообіцяв віддати за нього свою дочку. Всі ви тут зібрані, шановні добродії, будь ласка, розсудіть,
чи годиться віддати дочку мого батька цьому брамані злидарю. Почувши ці слова, зібрані люди дещо засумнівались. Вони подумали, що, спокусившись багатством, людина цілком здатна знехтувати засадами релігії. Тоді молодий брамана сказав: «Шановні добродії, послухайте, будь ласка, просто щоб виграти суперечку, цей чоловік бреше. Дуже задоволений з мого служіння, цей брамана сказав мені з власної волі: «Я обіцяю віддати свою дочку за тебе». Тоді я попрохав його це зробити, а не робити цього, і сказав: «О, найліпший з браманів, я не пара твоїй дочці. Ти високоосвічений вчений, багата людина, аристократичного роду, натомість я людина бідна, неосвічена і зовсім не аристократична». Однак цей брамана стояв на своєму. Знову і знову він прохав мене прийняти його пропозицію, кажучи: «Я дав свою дочку тобі, будь ласка, прийми її». Тоді я сказав: «Послухай, ну, будь ласка, ти вчений брамана, твоя дружина, друзі та родичі ніколи не дадуть на це згоди. Шановний добродію, ти не зможеш виконати свою обіцянку, ти порушиш своє слово». Але брамана знову і знову наголошував на тому, що обіцяє віддати за мене свою дочку. «Я віддав свою дочку за тебе, не вагайся, вона моя дочка, і я дав її тобі. Хто мені на силі це заборонити?» Тоді я зібрав думки докупи і попрохав браману дати свою обіцянку перед божеством Гопали. Тоді цей добродій сказав перед божеством Гопали: «Дорогий Гопало, будь ласка, стань за свідка в тому, що я віддав свою доньку в дар цьому брамані». Взявши божество Гопали за свідка, я звернувся до нього, до його лотосних стіп, зі смиренним проханням: «Дорогий Господи, якщо пізніше цей брамана завагається і не хотітиме віддати за мене дочки, я покличу тебе за свідка. Будь ласкавий, візьми це до уваги». Так я вдався до допомоги в цій угоді до великої особи. Я попрохав Верховного Бога бути мені за свідка. Слово Верховного Бога особи визнає весь світ. Скориставшись із нагоди, старий брамана одразу ж підтвердив, що це правда. Він сказав, що Гопала сам прийде сюди виступити за свідка. Я неодмінно віддам свою доньку. Якщо Гопала сам прийде сюди виступити за свідка, я неодмінно віддам свою доньку за молодого брамана. Син старшого брамана одразу ж погодився з цим, кажучи: «Так, це дуже хороша угода». Старший брамана думав: «Господь Крішна дуже милостивий і тому неодмінно прийде підтвердити мої слова». Син атеїст думав: «Не може бути, щоб Гопала прийшов свідчити». З цими думками батько і син дійшли згоди. От цікаво, що Господь сам може прийти, да? От, і ну, теж куди-то, в якесь місце, да? От, це теж, як би, ну, не просто... Угода була записана чорним по білому перед усіма присутніми, що взяли підписи обох сторін, виступили як посередники. Цікаво. Той молодий брамана сказав: «Шановне зібрання, послухайте мене, будь ласка.
Цей старший брамана – безперечна людина правдива і дотримується релігійних заповідей. Він зовсім не хотів ламати свої обіцянки, але злякався, що його рідні накладуть на себе руки. І тому сказав неправду. Наскільки от це чисто проявляється, от все так настільки непосредственно іскренно, да? От ці всі мотиви, все-все-все, настільки воно відкрито і чисто от в цьому обществі, да? І перед божеством, що тут как бы, ти не зможеш как-то солгати. Силою праведності старшого брамана я покличу Верховного Бога особи за свідка і отак збережу його слово честі. Почувши щирі запевнення молодшого брамана, деякі атеїсти в зібранні почали глузувати, однак дехто сказав, врешті-решт Господь милостивий, якщо захоче, то прийде. Інтересно, різне мнення, да? Є скептики, вони, як би, ну, є і... Да. І ми заодно повіримо. А? І ми заодно повіримо, якщо відео. Да. Після зібрання молодий брамана вирушив до Вріндавани. Прийшовши туди, він насамперед шанобливо поклонився божеству, а тоді все докладно розповів. Він сказав, Господи, ти захисник браманічної культури, ти дуже милостивий. Тому, будь ласка, пролий свою велику милість, захисти релігійність двох браманів. Дорогий Господи, я не думаю стати щасливим, отримавши доньку брамана за дружину. Я просто думаю про те, що цей брамана порушив свою обіцянку. І від цього мені дуже прикро. Тоже от інтересно, коли от це, ну, желання, ну, осуществляється тоді, коли ти вже, ну, не хочеш. Ну, як для себе, да? И вот здесь тоже об этом брамана говорит, признается, что я не хочу, как бы, ну... Вот ее для себя, да? Ну, для своего счастья. А вот просто, что меня беспокоил тот, чтоб ты защитил вот, ну, религиозность вот, отца, да? Молодий брамана тоді сказав, дорогий повелителю, ти дуже милостивий і знаєш все, тож будь ласка, стань за свідка в цій справі. Той, хто знає правду, але не дає свідчення, стає замішаний у гріху. Господь Крішна відповів, мій дорогий брамано, повертайся до себе додому і склич загальне зібрання. На зібранні просто постарайся згадати мене. Я неодмінно з'явлюсь там і захищу честь вас обох браманів, засвідчивши ту обіцянку. Молодий брамана відповів, любий повелителю, навіть якщо ти з'явишся як чотирируке божество Вішну, ніхто з тих людей не повірить в мої слова. Тільки якщо ти підеш туди, в цьому образі Гопали, яка прелість. І сам, промовивши ці слова своїми прекрасними устами, до твого свідчення прислухаються всі люди. Господь Крішна сказав, я ніколи не чув, щоб божество ходило з одного місця до іншого. От Крішна теж хитрий, да? Класно. Брамана відповів, це правда, але як тоді ти дарма, що божество, говориш зі мною? Любий Господи, ти не статуя. Ти безпосередньо син Махараджі Нанди.
Задля старого брамана ти можеш зараз зробити таке, чого ще не робив ніколи. Тоді Шріка Баладжа усміхнувся і сказав: «Дорогий брамана, слухай, ну, я піду з тобою», ідучи слідом. Господь вів далі: «Не озирайся, щоб подивитись на мене. Щойно ти на мене подивишся, я залишусь стояти на тому самому місці. Чуючи звук моїх ножних дзвіночків, ти знатимеш, що я йду за тобою. Щодня вари 1 кілограм рису і пропонуй мені, я їстиму той рис і йтиму слідом за тобою». Наступного дня брамана попрохав дозволу Гопали і вирушив до своєї країни. Гопала йшов за ним крок у крок. Коли Гопала йшов за молодим браманою, він чув дзенькінь дзвіночків на його щиколотках. Брамана, дуже задоволений, готував для Господа найліпший рис. Так молодий брамана йшов далі й далі, як поки дістався до своєї країни. Підходячи до свого села, він замислився: «Ось, я й повернувся до свого села. Тепер піду додому і скажу всім людям, що прийшов мій свідок». Брамана подумав, що люди не повірять у прихід божества Гопали, не побачивши його безпосередньо. Але навіть якщо Гопала залишиться тут, міркував він, боятись немає чого. З цими думками брамана озирнувся назад і побачив, що Гопала, Верховний Господь, стоїть і усміхається. Господь сказав брамані: «Тепер можеш іти додому, я залишусь тут і далі не піду». Тоді молодий брамана пішов до селища і повідомив усіх про прихід Гопали. Почувши це, люди були вражені. Усі селяни кинулись подивитись на свідка Гопалу. Коли вони бачили, що Господь справді стоїть там, усі вони простирались у шанобливих поклонах. Зібравшись, люди були зачаровані красою Гопали. А коли почули, що він прийшов сюди сам, то безмежно здивувались. Тоді старший брамана, дуже щасливий, підійшов і впав, наче палка перед Гопалою. Так, у присутності всіх селян, Господь Гопала засвідчив, що старший брамана запропонував свою дочку в дар молодому брамані. Сам Господь Гопала засвідчив. Після шлюбної церемонії Господь сказав обом браманам: «Ви двоє мої вічні слуги, життя в життя». Далі Господь сказав: «Я дуже задоволений вашою чесністю. Тепер ви можете прохати в мене благословення». З великою втіхою два брамани попрохали у Господа благословення. Брамани сказали: «Будь ласка, залишись тут, щоб люди у всьому світі знали, який ти милостивий до своїх слуг». Господь Гопала залишився, і два брамана стали йому служити. Почувши про цю подію, з різних країн, щоб побачити Гопалу, стало приходити багато людей. Врешті-решт про цю чудесну історію почув цар країни. Він теж прийшов побачити Гопалу і мав від цього велику втіху. Цар збудував для Гопали гарний храм, і в ньому йшло впорядковане служіння Господові. Гопала широко прославився як Сакші Гопала. Так Сакші Гопала залишився у Відьянагарі,
и тривалый час примав там служение. Вот такая прекрасная история. Ну все, спасибо. Шримад Бхагавад Гита и Сичитан Чаритамрита ки. Шрила Прабхупада ки. Житомирская ятра ки. А большинство, наверное, очень большое. Большое. Есть вот рисуночек здесь, да, читающий там. Сейчас мы посмотрим. 2.36. Где-то есть. И с камня. Каменные. Каменные. Большинство с камня. Не, ну и правда, ну, сам размер реально не величины. Ну, большое, вот оно здесь показано. Вот, что селяне были. Дивилися на божество, прямо от, і такое, такое його большое-большое зображення. Ну, потім увидите, ага. Рисуночок. Все. Сколько новостей у нас було брано, да?